Пане Ярославе, можна вас попросити описати трішечки от просто тактичну, нинішню, оперативну ситуацію, що відбувається зараз в напружених ділянках лінії фронту, тому що всі інформаційні стрічки зосереджені, певна річ, на Каховці, Каховському водосховищі, трагедії на півдні Херсонщини, але ми не можемо, звісно, втрачати пильність і щодо фронту. Пане Ярославе. Ну, дійсно, всі ми дійсно стурбовані ситуацією на Каховському водосховищі, але війна продовжується і на нашому напрямку, починаючи з Донецька, з Авдіївки, чи північу Бахмутського району, відбуваються дуже активні бойові дії. Не можу сказати, що ворог нас зараз атакує, але щоб було затишшя, чи якісь припинялись дії, теж такого ми не спостерігаємо. Ворог, як і раніше, лупить з цього, що у нього є, з СПГ, РПГ, виїжджають з танків. Сказати, що вони йдуть в атаку і хочуть відбити наші території, зайняти, не можна, але і задніх не пасують. Тобто дуже активно відбувається, як і завжди, на Бахмутському напрямку і в Бахмутському районі. Пане Ярославе, у зведення Генштабу, у спілкуванні з журналістами представників Міністерства оборони, в узагальненнях загалом йдеться про те, що на більшості ділянок фронту росіяни не виявляють ініціативи, тобто ініціатива в руках України. Це означає, що певні наступальні дії різного масштабу ведуть саме українські війська? Ну, наступальні дії, якщо так можна сказати, то від оборони, тому що військо пішли в атаку, і у нас є завдання. Пане Ярославе, на жаль, зв'язок, от зараз випало кілька слів, ми трішечки втрачаємо думку. Я попрошу режисерів зараз перевірити зв'язок, щоб ми точно могли поспілкуватися. І це важливі речі, які варто знати нашим гостям. Ярослав Лисенко, боєць батальйону «Свобода». Я попрошу мені дати сигнал. Так, зв'язок відновлено. Я сподіваюся, що все працюватиме. Пане Ярославе, можна вас попросити повторити от буквально 2-3 останніх речення, тому що ми трішечки втратили думку. Да, спробую згадати, що казав. Дивіться, сказати так, що ворог чи дії не можна, але їх заднього не пасе, тобто відбуваються і танкові атаки, і піхотні атаки, і дуже щільний вогонь за всього, що зроблено людством для танків, не використовується в момент по нашим піхотинцям. Чи робимо ми їх? Дії. Ну, звісно, це в ефірі не можна казати, але дії, щоб всі пішли разом вперед, звісно, що на фронті поки що не відбуваються. Якщо і ми наступальні дії, то це більше оборонної тактики, тобто ми займаємо якісь позиції, які втратили, чи які більш вигідні нам, але для того, щоб стояти і не рухатись вглиб нашої території. Тому на сьогоднішній день війна і активні дії Бахмутському напрямку, на сівному, не скінчилися. Ми бачимо, принаймні на сьогоднішній момент, ми бачимо Лисичанський нафтопереробний завод, бачимо Сан-Лисичанськ, а там вже і Рубіжне, і Сєвєродонецьк, які за ці часи стали нам практично рідними. Тобто ми знаємо, куди нам треба працювати, коли нам працюватися, але поки що ми Пане Ярославе, звісно, зараз ми із величезною, затамувавши подих, вся Україна стежить і чекає повідомлення від Генштабу. І коли йдеться про просування навіть на 100-200, 1100 метрів, а це вже звучить іще, мабуть, більш обнадійливо, це дуже хороші сигнали. Я навіть не буду у вас запитувати, що це конкретно означає. Хай це будуть просто хороші сигнали для нас, і ми будемо чекати на продовження. Тому, неймовірно, дяка вам за звитягу і за цю бойову роботу. Пане Ярославе,
Ярославе. А можна попросити, от якось, можливо, у вас є якась розуміння, інформація і про таке сьогоднішнє буквально повідомлення. Вибух зафіксовано, принаймні в російських пабліках це з'являється, і фото, і відео у Луганську, але це віддаленіший тил для російських окупаційних військ наразі. Але повідомляють і про роботу ППО в Донецьку, а Донецьк уже до українських позицій в Авдіївці, наприклад. Це вже зовсім близько, це вже буквально там 6-10 кілометрів. Що це означає? Ну, я думаю, таких повідомлень буде все більше і більше. І нам, тільки військовим, і цивільним людям отримати інформацію, що нарешті самий великий вибух Кримський міст підорвано, він ще може перевозити боєприпаси склад. І це буде, я думаю, всім сигналом для того, що треба вже нашу територію відвоювати. Донецька, хотів би нагадати глядачам, що ми біля Донецьку знаходимося, наприклад, зараз ведуться дуже активні бойові дії в районі Водяного. Донецьк знаходиться в половинах, -3,5 кілометрів аеропорту Донецького відповідно. А це вже межа до Донецьку, щоб нарешті обезглавити цю республіку і цей весь Донбас. Пане Ярославе, дякую вам дуже. На жаль, сьогодні зв'язок залишає бажати кращого.